Йде вся в розпачі розп'ята, а хлопчик пригадав Шевченків заповіт і записав його для матері і для тата. Він пише, згадує своє дрібне письмо, і мова писана поборює німоту. Своєї хворості ламає він ярмо, своєю пам'яттю говорить він достоту. Я розмовляв із ним в присутності драча, в Нью-Йорку це було, у Лавріненка дома. Він був ще молодим, подібний до меча. Я перед ним стояв, як в горах біля строма. Він пише, я пишу, біля стопи, стопа. Про Коломию він питається і плаче. А Коломия вся, уся була в УПА. Відповідає так, моє перо тремтяче. Гординський в Києві, в бігу його я зву. Кричу, державу ми проголосили нині. Малюю жестами на небі кругву. Наш синьо-жовтий стяг дарую я людині. Шукаю гореня Богдана, де ж він є? Кажу, Гординський тут, а він, я знаю. Але Гординського життя і життя моє вже сплетені навік, мій рідний краю. Та я не можу так спокійно розійтись. На мовчанку нема моєї згоди. Я знаю, буде все, що було колись. У голосі твоїм, мій мовчазний народе, народений тобі, Гординський Святослав, живе, як протестант московських теревеній. Він до Європи нам широкий шлях проклав, твоєї пам'яті і правди вічний геній.